Тим часом в Ізраїлі стикнулися з проблемою нестачі ракет для систем протиповітряної оборони. Про це пише видання Financial Times. У статті йдеться, що у квітні ізраїльська ППО показала себе як ефективний спосіб захисту від загроз з неба, тоді як у жовтні фіксувалися численні прильоти, що може свідчити про недостатню кількість ракет-перехоплювачів. На тлі цього виконавчий директор Ізраїль Aerospace Industries Боаз Леві заявив, що його компанія, яка виробляє зенітні ракети для систем протиповітряної оборони Arrow, працює в три зміни. А в Ужгороді скасували відстрочку для 225 фейкових студентів. Відповідне рішення прийняла комісія місцевого РТЦК та СП після проведеного розслідування СБУ щодо схеми з ухилення від призову до армії. Нагадаю, раніше правоохоронці викрили керівництво Ужгородського приватного університету в організації 225 чоловікам липової відстрочки від мобілізації. За матеріалами справи, ректор та проректор навчального закладу без вступних екзаменів зараховували військовозобов'язаних на бакалаврат. Повертаємося до теми Північної Кореї. Хвилюють нас заяви, які лунають про ці, по факту, вже наявні дані, що північні корейці такі вклинюються в нашу війну на боці росіян, на боці зла. І ось фактично підтвердив, що Північна Корея включається в війну проти нас президент України Володимир Зеленський. За його словами, відповідні дані він отримав від представників ГУР МО, а також служби зовнішньої розвідки. Хто б не допомагав Росії, будемо реагувати так жорстко, як треба для захисту України. Буде і відповідна наша робота з партнерами, щоб російські наміри не спрацювали.